До нашого ефіру долучаємо Олександра Мусієнка, керівника Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаємо. Вітаю вас. Ну, по найгарячішим напрямкам, про які доповів президент, поставці, вони зрозумілі. Другий пункт, який у фокусі уваги, це снаряди. Як ви оцінюєте ситуацію у нас зі снарядами та і з боєкомплектом? Справа в тому, що, звичайно, ми потребуємо більше, тому що ми зараз відбуваємо інтенсивні атаки ворога. І, звичайно, ще потрібно насичувати нашу лінію оборони, а снаряди і артилерія відіграють надзвичайно важливу роль, тому що, по-перше, ведуть контрбатарейну боротьбу проти артилерії ворога і знищують ефективно. Ну, а по-друге, потрібно сповільнювати просування як живої сили, так і техніки окупанта, де вони намагаються діяти. Ну, я скажу, що ситуація, вона, скажімо, не є аж такою критичною. Звичайно, вона непроста, тому що, знову ж таки, нам потрібно більше. Але, в принципі, на сьогоднішній день наша артилерія працює і працює доволі таки ефективно. Просто потрібно дійсно більше боєприпасів. За рахунок задіяння, скажімо так, підрозділів, які дуже ефективно діють дронами, нам вдалося, скажімо, певною мірою компенсувати потреби в артилерії. І зараз фактично дрони, вони виконують надзвичайно важливу роль, ну, на рівні з тими ж мінометами, наприклад, тому що знищують дуже багато живої сили ворога. Тому частково це вдається вирішувати, але, звичайно, для того, щоб протидіяти ще більше, нам потрібні снаряди. І тут два моменти. Перший – це збільшення виробництва в Україні. І другий момент – це отримання більше від наших партнерів. Але в цьому і є складнощі на сьогодні, тому що партнери запустили виробництво, але виник певний часовий проміжок, коли те, що нам передали на складах, воно є, але вичерпується, а нам потрібно, скажімо, вже чекати, коли будуть постачатися ті, які виробляються. Ну, але це питання так само вирішується за рахунок того, що йдуть домовленості з Південною Кореєю про те, що Південна Корея через треті країни дозволила постачати снаряди в Україну і не тільки. Давайте ще додамо інформації. Взяли хитрістю. Командування Сил спеціальних операцій Збройних сил України показало відео, як військовослужбовці ССО атакували опорний пункт противника на Донецькому напрямку, а поки одна частина українських бійців відволікала окупантів обстрілом з гранатомету, інша бойова група обійшла позицію росіян із тилу, спецпризначенці підірвали склад боєприпасів окупантів, ще й взяли кількох росіян у полон. Ну і також додамо, що Україна у 2024 році стане сильнішою і матиме кращі позиції для перемоги у війні з Росією завдяки допомозі Сполучених Штатів та Європейського Союзу. Про це заявив помічник держсекретаря США із питань Європи та Євразії Джеймс О'Брайен. Він висловив переконання, що Конгрес хвалить фінансовий пакет для України, адже в обох палатах є величезна підтримка цього питання. Проблемою залишається лише те, коли саме лідери будуть готові винести його на голосування. Міністерство оборони США і публічно, і на закритих засіданнях закликає Конгрес схвалити запит президента Байдена на кошти для України якомога швидше. Про це заявила речниця Пентагону Сабріна Сінг, адже викликає занепокоєння те, що Росія шукає воєнну підтримку в Ірані та Північній Кореї. Допомогу Україні надають не тільки Сполучені Штати, але саме наша допомога є вкрай важливою. Це наше послання не лише Європі чи Росії, але й усьому світові. Наша підтримка України, як ви чули від президента Байдена, є непорушною. І ми надаватимемо її так довго, як це буде треба. Зараз є три треки, по яких Україна очікує прогресу. Це 50 мільярдів від Європейського Союзу, це 61 мільярд від Сполучених Штатів, і це кошти росіян заморожені на рахунках західних країн. Який трек, по-вашому, є найбільш вірогідним? Які кошти надійдуть якнайшвидше до нас? Я думаю, що європейські. Ті, які стосуються голосування 1 лютого, що ми очікуємо, я думаю, що це рішення буде позитивне. Зрештою, давайте скажемо, що Європа зараз взяла доволі таке серйозне лідерство. І Лондон, Британія, визначне, можна сказати. Париж доєднається, я сподіваюся, що доєднається і Берлін, і передасть Україні ракети «Таурус». Вони вже заявили, принаймні, про збільшення допомоги 4 до 7 мільярдів. Тобто Європа розуміє, що в цей період, поки в Сполучених Штатах на тлі виборчої кампанії йдуть дискусії, і, на жаль, вони затягуються, так, на жаль, для нас, Європа має відігравати певну
лідируючу, не те, що лідируючу роль, а робити більше, як їх закликають це робити самі ж західні посадовці і політики. Тому вони намагаються компенсувати зі свого боку те, що вони можуть. Я думаю, що на Європу якраз тут варто розраховувати в першу чергу. Друге, що питання, що стосується активів, воно зрушило фактично з такої точки, здавалося б, ще рік тому, ну фактично непорушної, ледь не мертвої. Зараз йдуть активні обговорення, і в Сполучених Штатах прийшли важливий комітет, позитивне рішення по тому, що це може бути зроблено і дозволено робити. І зараз це обговорюється так само в європейських країнах. Питання непросте з багатьох точок зору, юридично, чисто з точки зору прецедентів, що таким чином, скажімо так, як побоюються деякі країни, окремі потім держави будуть боятися розміщувати якісь там власні кошти і так далі. Але мова тут йде саме про випадки агресії, тому я не думаю, що можна чогось остерігати. Що стосується США, ситуація дещо складніша, тому що все ж таки виборча кампанія, і ми бачимо, що, скажімо так, республіканці, принаймні певна частина, орієнтується на те, що без рішення про південні кордони не може бути розблокована допомога ні Україні, ні Тайваню, ні Ізраїлю так само. І поки що, скажімо так, ну ці дискусії активно тривають. Але я вам скажу, що і тут, в принципі, є підстраховка для України в тому, що, вочевидь, на сьогоднішній день британці допомагають Україні, наші партнери, в тому, щоб, скажімо так, через власні контакти співпрацювати з республіканською партією і знайти рішення. Німці, в свою чергу, так само діють, правда, вони з демократами більше, але разом з тим. Тобто робиться робота для того, даруйте за тавтологію, щоб не зупинити потік озброєнь і фінансування для України. Ось це найважливіше. Ну, особливо в умовах того, що Росія швидко вчиться, як показує історія, та і вони вже стоять, поставили майже всю країну на військові рейки. Але зараз до іншого. Повідомляє координаційний штаб із питань поводження з військовополоненими, що відбувся черговий репатріаційний захід, за результатами реалізації якого в Україну повернуто загиблих військовослужбовців. На підконтрольну уряду України територію сьогодні повернено тіла, останки 77 оборонців України. Ну і тут зазначається, що робота із підготовки до репатріаційного заходу велася тривалий час. Також є інформація, що полеглих оборонців України було повернуто завдяки взаємодії співробітників координаційного штабу, також у взаємодії з Об'єднаним центром при СБУ, МВС України, секретаріат уповноваженого з питань осіб зниклих безвісти за особливих обставин Збройних сил України, Головного управління ДСНС України в Сумській області і ДПС України. І іншими представництвами структур сектору безпеки і оборони України і окрема вдячність за сприяння Міжнародному комітету Червоного Хреста. Падіння російського літака Іл-76 над Білгородом Росія не готова залучати до розслідування міжнародних експертів. Про це в ефірі нашому телеканалу заявив представник Головного управління розвідки Андрій Юсов. Каже, країна-агресорка дала це зрозуміти на засіданні Ради безпеки ООН, коли не надала організації жодної інформації щодо катастрофи. Росія підозріло швидко повідомила свою версію подій, заявила на засіданні Ради безпеки ООН заступниця постійного представника України Христина Гайовишин. За її словами, якщо інформація про військовополонених на борту підтвердиться, це свідчитиме, що Росія використала людей в якості живого щита в повітрі. Ніхто не загинув би з українців, якби Путін не розпочав війну, підкреслила Гайовишин. Ну тут також маємо зазначити, що ось ця репатріація, про яку ми перед інформацією про Іл-76 озвучували, вона не має жодного відношення до цієї катастрофи. Але, пане Олександре, хочеться запитати у вас, от враховуючи те, що Росія відмовляється та від проведення прозорого міжнародного розслідування, але продовжує свій наратив. Зокрема, цікавить, як довго вона зможе цей наратив використовувати, враховуючи, що навіть Організації Об'єднаних Націй не довіряють Росії. Вони відверто про це говорять, допоки немає даних, які би могли б отримати міжнародні розслідувачі в цій катастрофі. Я думаю, що якби були дані, якби дійсно ця інформація відповідала дійсності, Росія б уже зігнала на місце катастрофи всіх, кого могла. Сама б запросила і Червоний Хрест, сама б запросила всі організації міжнародні, сама б демонструвала
сотні різних світлин, відео і так далі. І це би все дуже активно поширювалося. Вони б звідти ледь не прямі включення робили і тому подібне. Те, що цього немає, свідчить про те, що у них немає доказів підтвердження власної версії. І це вкотре дійсно було підтверджено на засіданні Радбезу, тому що я вам хочу порівняти попередні засідання, які відбувались. Росія завжди там приносила якісь там світлини, все, навіть коли вони не відповідали дійсності, все, але вони намагались хоч щось там. Зараз видали тільки те, що там слідственний комітет їхній показав. До речі, невідомо, наскільки це відео справжнє і верифіковане, це теж є питання. Але щось показали і сказали, дивіться, от там ми зараз проводимо своє розслідування. Факт того, що вони нікого не допускають і не допустять, свідчить про те, що вони хочуть замести будь-які сліди, тому що їхня версія не підтверджується. Що вкотре доводить, що від самого початку вони обрали ось цю брехливу тактику проведення потужної інформаційно-психологічної операції, фактично намагаючись дестабілізувати ситуацію, як вони думали, і суспільно-політичну обстановку в Україні, і не тільки. А Україна, в свою чергу, продемонструвала відкритість і прозорість в тому, що ми цінуємо наших громадян, і навіть якщо це ворожі вкиди і будь-які, ми готові і тут провести розслідування, все, аби виключити будь-що. Тому що це питання важливе, коли вони намагаються звинуватити в чомусь там, що стосується наших громадян. Тому я думаю, що недовго ще Росія зможе цю версію використовувати. Вони вже програли початкову фазу, тому що просто це брехня. Зрозуміло. Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру і прокоментували, дали відповіді на наші питання. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами в марафоні «Єдині новини».